в системі і умовне дострокове звільнення, і амністія, але готувати документи як на амністію, так на умовне дострокове звільнення на сьогодні без участі вашої всечесній отці, без участі учителя, який працює в кожній установі, є школа, без участі фахівця з профтехосвіти, без участі тої людини, яка працює психологом, заборонено. Є спеціальна вказівка голови Держдепартаменту, де приписом іде кожному начальнику управління обласного. І я думаю, що ми це ще раз продублюємо ту вказівку, але щоб була активність з вашого боку. Тобто, як засідає комісія, яка визначається, чи варта та людина, чи гідна вона йти на волю, йти на умовне дострокове звільнення, чи надається така честь цій людині. Без вас, без світських людей вирішувати на сьогодні неможливо. Щоб не розігрувались ті міжсобойчики, про які дуже ганебна слава йде, і з цим йде дуже серйозна боротьба, і ви допомагаєте навіть цим. Але ще в 2005, в березні 2005 року пенітенціарна система, тюремна частина пенітенціарної системи знаходилась на третьому місці в Європі. Ще в 2005 році ми були на третьому місці. І налічувала вона 189 тисяч людей, хто утримувався за ґратами. Ось в 2005 році на третьому місці знаходилась тюремна частина пенітенціарної системи України, і налічувала вона 189 тисяч людей. В 2006 році, після тих доволі рішучих заходів, і я вам скажу, що вони були рішучі, так, що брали відповідальність на себе, бо слово наш голова дав президенту України, що відбудеться серйозне скорочення. Наш голова пообіцяв президенту, коли призначали голову і йшли співбесіди з ним, що до 120 тисяч він за 3 роки зменшить цифру тих, хто є за ґратами. В 2006 році, тут не видно, чи видно, 2006 рік Україна пересувається на 8 місце в Європі за кількістю ув'язнених. На 100 тисяч. Ні, ми не будемо це, бо тут запутаємося. То хай вони поки що таку цифру беруть взагалі. Там 8 місце, кількість, загальна цифра. Бо там свої такі спеціальні підрахунки, то ми з вами про це поговоримо. У нас поки що 18 годин для того, щоб підняти пласт знань, щоб зрозуміло було, про що ми говоримо, щоб поле виміряти. Як вимірюємо поле, то тоді подивимось, як там, якими цифрами маневрувати. Тобто на восьмому місці в Європі Україна опинилась вже восени 2006 року. Але тут на третьому, на першому Сполучені Штати, на другому була Росія, на третьому була Україна. А тут ми вже на восьмому. Значить, 20 числа цього місяця під час експертної доповіді представника ЄКПТ, це Європейська комісія проти тортур, ЄКПТ, Європейська комісія проти тортур, це
знаєте, хто стоїть з таким батогом над головою у кожної системи європейської, це хлясь. Навіть не чекаєш, думаєш, що тут у тебе щось виходить, а вони зненацька накинулись, перевірили, але перевіряють все, виворачують. У них навіть такі пробірочки є, вони прийшли, повітря беруть, закрили, і індикатор показує, яка плотність повітря, яке тут світло. Ну, техніка на межі фантастики, але перевіряється все. Навіть отакі зубри визначають, що на 1.11.2007 році Україна вийшла за десятку європейських країн за кількістю тих, хто є в місцях позбавлення волі. За нашими підрахунками, ми на 11-му місці, як довели ЄКПТ, ми поки що балансуємо між 11-м і 12-м, але ближче вже до 12-го місця. Я думаю, що на кінець року ми все ж таки зможемо прозвітувати, що завдання президента виконано, і я вам скажу, чому. Та нас не дивує цифра в 151 місяць. 151 тисяча людей, хто є за ґратами. У 182 установах. З них 32 тисячі людей знаходяться в 32 слідчих ізоляторах. То виходить, що ми маємо, ну десь, я вам казав, що тут трошки менше, у нас на сьогодні 118 тисяч людей, хто є в 150 установах. Тобто завдання президента вже наш голова виконав. Але це не межа. Якщо зараз все, що ми могли зробити нашими зусиллями, при вашій, ну, певній допомозі, вже зроблено. На сьогодні новий етап розвитку кримінально-виконавчої служби України настав. Ось на сьогодні за завданням президента було створено комісію з написання концепції подальшого розвитку кримінально-виконавчої служби. Ця концепція, концептуальні її головні заходи були виписані комісією колегіально, куди ввійшли провідні науковці, представники від громадськості, два представника від Держдепартаменту, це перший керівник Державного департаменту незалежного, генерал-полковник Штанько, хто є радником голови департаменту, Штанько Іван Васильович, ну і мені грішні, голова теж довірив бути в складі цієї комісії. Ми розробляли концепцію, зробили ту роботу і передали її президенту. Але там вже виписана цифра, яка є на сьогодні. Що то за 150 установ? На сьогодні прошу запам'ятати таку цифру. Ми маємо 10 установ для неповнолітніх. Для неповнолітніх. Було 11, правильно. Одну ми все зробили, щоб одну установу вже ліквідувати. Бо кількість дітей падає. І я вам хочу привести цифру, що коли я починала роботу над докторською дисертацією, а багато матеріалів треба було апробацію їх проводити, тих матеріалів, на Мелітопольській колонії для дівчат, це Запорізька область. Ну і зрозуміло, бо я сама з Запоріжжя, то там знаходилось 370 дівчат. На сьогодні в цій установі 125. З тих 370, знаєте, велике було, це було, як, я не знаю, унікальне якесь явище, коли були дівчата з західних областей.
бо це більш релігійні області. І я засвідчую свою шану, що дуже серйозно в будь-які часи працювали церкви на Західній Україні і утримували дітей. Але після того, як пішла оця пошерсть, коли мами стали їхати, начебто на благо своїх дітей заробляти ту копійку, та вони просто тікають від тої домашньої роботи виснажливої, від тої виснажливої роботи, коли треба виховувати дитину, а простіше відпрацював день, вечір твій, а ще й ти така героїка, що поїхала начебто гроші заробляти, кинула чоловіка, кинула свою дитину на призволяще. І кому нужна та копійчина, якщо сьогодні майже рівна кількість дітей як з Східної, так і з Західної України? Оде тюрма нас все зрівняла не в найкращу. Це жах, це ганьба. Якісь були коріння, мабуть, і підходи, і методики в практиці роботи з дітьми, з жінками, які, ну, якщо не втрачені, то сьогодні, може, не повною мірою використовуються вами всечесні отці. Давайте згадаємо, давайте якісь лекції ви нам почитаєте, як це робилось в історичному розрізі. Хто з старих батюшок пам'ятає, як воно було, як вони працювали на цій ниві? Може, це було б на велику користь, як держслужбовцям і решті працівників кримінально-виконавчої служби, так і нам всім. Тим більше, що існує місія, і місія має заслуховувати доклади як наукові, так і популярні. І чому б нам не зібратись і не послухати тих батюшок, які мають той старий досвід, не нові технології, не пошук нових шляхів, а вони від сухи, як каже, знали, як вийти, як словом так прибегти, так, щоб людина зрозуміла, так, щоб матір ані кроку, нехай та картопля, але з такою любов'ю, щоб дитина нічого більш не бажала, щоб вона летіла і була в своїй родині. Краще, як родина, ніхто і ніколи ту дитину не виховує. З 10 установ ми маємо тільки одну установу для дівчат, для юнок, віком від 14 до 18 років, і 9 установ для юнаків. Але я вам скажу, що з юнаками працювати набагато простіше. Вони якось за своєю і фізіологією, і своїми розумовими здібностями, своєю трошки іншою саморегуляцією піддаються вихованню. З дівчатами працювати дуже важко. Дуже важко. Матінко, Боже, що ще попереду, якщо вам доручать опікуватись напрямом дитячих і жіночих установ, то я уявляю, з чим ви зіткнетесь, коли навіть після перших кроків спілкування з юнками, які є в слідчих ізоляторах і які є за ґратами. А це ж генофонд. Це ж вони змінюють той потенціал, який вона має виносити і народити ту дитинку. Дуже впливають умови утримання людини за ґратами на прийдешні покоління. Навіть те, що людина відбула за ґратами, сама постраждалася, це ще біда одна сота. Але решта – це той вплив, який набуває людина, який на неї дійсно серйозно впливає, після 4 років перебування в замкнутому просторі. То жах. За цей період накаплюються дві жахливі, ну як тепер прийнято говорити, енергії. Це депресія і агресія. Обидві – це сатанізм чистої води. Що агресія – людина, вона божевільна, вона не розуміє, що вона робить. Що депресія – це тихе божевілля. І наступає руйнування. Дуже сильні оці дві руйнуючі сили. Тому я перший раз проговорила, що довгі терміни утримання людини за ґратами – це схибно. Треба людину сильно налякати, треба з нею попрацювати і по можливості, кого тільки можна, рятувати, забирати.
в спеціальні такі населені пункти, спеціальні створені комуни, спеціально створені при монастирях такі аграрні секції. І все це нам з вами треба виконати. Бо крім нас поки що нема кому. Нема кому діла до цієї біди. У багатьох інші якісь проблеми. І то гроші треба, банки треба, заводи. А хто ж буде ті гроші заробляти? Не буде кому навіть їх виплачувати, якщо так піде картина. Бо на сьогодні, за нашими даними, вони дуже такі толерантні. Кожен десятий українець, це стала цифра, кожен десятий українець, виконував термін покарання або тривалий час був під слідством. Знаходився в слідчому заряді. Тривалий час. Іноді невиправдано довгі терміни проведення слідства. Є такі завзяті слідчі і дознавачі, які проводять слідство до 3-5 років. Заарештували хлопця, йому було 14-15 років, а судити його вже треба за законами дорослої людини. Коли він той скоїв злочин, ще як був юнаком, якщо порівняти ті закони, які працюють для людей віком від 14 до 18 років з тими, що діють для дорослих, то різні кодекси, різні умови, різні підходи. І тому тут картина жахлива. Ми маємо і це питання піднімати, і провести або конференцію разом з суддями, разом із слідчими, разом з прокурорами, але це має ініціювати, і я просила б вас дуже, сама церква. Якщо ми почнемо департамент, то скажу, вони лобіюються, вони хочуть перед президентом вислужитися. Це неправда. Ми робимо свою справу і все. На тому щасливі, що нам її доручили робити. Але ви, як люди духовні, маєте підняти це питання і до совісті людської взивати, просити, що ж ви робите? Хіба можна, щоб та дитина, який би вона злочинця не була в 14 років, то вона не вчиться як слід, фізично не розвинена в загальноосвітньому плані, але і оце замкнутий простір, він настільки впливає, що відмирає частина мозку. І це фізіологія довела, що та частина мозку, яка відповідає за соціально-корисні зв'язки, вона відмирає, ви ніколи тоді, якщо Господь тільки торкнеться цієї людини, то може повернути її до суспільно-корисного життя, буття, праці, таке решта. Скільки тих, що ми випустили з місць позбавлення волі, дали направлення на роботу, навіть пристроїли житлом, вони там не можуть жити. Вони йдуть під стіни цієї буцегарні, і їм просто, вони і туди не йдуть, вони і тут жити не можуть. Це втрачене покоління. Це покоління, яке ми маємо годувати, на своїх плечах нести його все життя. І вам той шмат хліба, шматочок хліба достається нелегко. І мені він нелегко достається. Кожному з нас, хто працює, хто прагне до чесної роботи, до нормального життя, дбає про кожну копійчину. Чого я маю її витрачати? На таку кількість людей, хто або знаходиться у в'язницях, або вийшов, і він не здатний пристосуватись до так званого відкритого суспільства. Тут питань дуже багато. Бо втрачається головне риси характеру. А характер в перекладі з древньогрецької є доля. Слово характер перекладається як доля. Той самий характер привів його у в'язницю. Але якщо ми погіршимо або не допоможемо тій людині вийти, то його характер зробить все, щоб погіршилось наше з вами життя. Тому ця цифра має зменшуватися і зменшуватися. Тим більше, що 10 установ для неповнолітніх, 10 установ плюс 2
виправних центрів для жінок. Це взагалі неприродньо. Неприродньо, щоб жінка і дитина були в установі. А якщо навіть жінка з дитиною є в установі, то це жах. Це настільки жахливі дві установи. Вони такі розцяцьковані, і занавісочки тобі тут висять, і стільці, і піаніно одне, і рояль там десь притулили в куточку. Все начебто є, але ж не воля. І те дитинча народилась в умовах в'язниці. І перше своє слово, і перший крок зробила в умовах в'язниці. Таких в'язниць дві. Одна, номер 44, це Чернігівська область. Це Чернігівська область, де утримуються рецидивистки. Там дітей, як правило, до 25. Від, ну, орієнтовно, до 25 пишіть так. Але за виключенням це діти, які народжуються без патології. Дві третини мам, двом третинам мам забороняється годувати дитину з груддю, тобто своїм молоком. Бо воно вже спотворено. І лікарі забороняють. Бо там такі є складові або алкогольного наслідку, або наслідки вживання наркотиків, або такі захворювання, які з молоком матері можуть перейти до дитини. Тобто енергетика того молока, складові, вони не придатні для немовлят. І тому оце діти, яких ми виховуємо, до яких ми маємо таке пряме відношення. Бо жах дивитися на тих діток. Але діти є настільки хороші. І коли іноземці іноді відвідують цю установу і другу установу в Одесі, десь тут до 25 дітей, Одеса, там до 70 дітей, ну десь так 70 до 80 дітей. Тобто загальна кількість коливається, бо їх же звільнюють дуже частіше, ніж решту людей. Тобто їх орієнтовано до 90-100 дітей, які є на утриманні кримінально-виконавчої системи, на бюджеті нашої системи. Але це жах. Для України це взагалі неможливо. Україна – унікальна держава. Це єдина в Європі така держава, яка не має нецензурної лайки в складі своєї мови. Переберіть хоч всі словники, ви жодного слова, яке є нецензурним, не знайдете в українській мові. Навіть з простих, самих простих, які такого, ну, простого вжитку лексика немає. А яка мова, така і свідомість. Яка свідомість, така і мова. Тому у нас мова унікальна. Але як нещодавно пошуткувала Ліна Костенко, вона все казала, наша мова солов'їна, наша мова солов'їна. І вона каже, пані Наталі, мені здається, що скоро нашою солов'їною мовою розмовляти будуть тільки солов'ї. А треба прищеплювати, бо оці мами, хто народив дитину і має спілкуватися з дитиною, вони майже не використовують нецензурну лексику. Дитинча впливає так на ту маму, що вона перевиховується. І тому кожен випадок народження дитини ми розцінюємо як перемогу. Жодній мамі ніхто не запропонував аборт. Ніхто. І я вам скажу, за останні 3 роки жодна мама не залишила свою дитину в дитячому будинку. До 3 років ці дітки утримуються разом з мамами в місцях позбавлення волі. Але на сьогодні ми просимо представників від законодавчих кіл і будемо просити правди і у вас підтримку, щоб ми перейшли на те, щоб до 5 років утримувати дитину. Чому?
Навіть при такій мамі, яка є, але вона біжить, вона щось цій дитинці несе. Як ми сьогодні намагаємось трошки змінити те законодавство, бо згідно тих законів, що існують на сьогодні в Україні стосовно тюремного утримання, то мама може тільки 2 години бути з дитиною на добу. 2 години на добу – це ж нонсенс. Тому голова наш, голова підписав розпорядження. Взяв і підписав розпорядження. Скільки треба, хай матір буде з дитиною, скільки є часу, хай буде сама з дитиною. І тому я вам скажу, хай, ну щоб не було, і прокуратура знає, але всі побачили, що це акт гуманний, і він на велику користь. І ось вже 2,5 роки, як голова це вчинив, але по сьогодні, слава Богу, ніхто навіть не зробив зауваження. Начебто все нормально, і прокуратура мовчить, і ми задоволені. І ті жінки, вони більш прив'язуються до своїх дітей. Але діти дуже хороші. Є такі хороші діти, ви знаєте, ну, ось, ну вже ж їх знаєш, і ім'я майже кожної дитинки знаєш. І ось сидить такий там, як, я не знаю, ну щось подібне ковру, і вони там сидять, дітки, граються. Я йду, ну, до них підходжу, посміхаються, не бояться. Але один так мені показав, ну що ж таке я зробила? Знов я так, знаєте, відійшла, думаю, ну я відійду, знов підійду, треба реакцію дивитись. Він мені знов, думаю, ну щось знов, я щось не розумієш ти, тьотко, що ж від тебе вимагає дитинка? А я взута була, я розулась, тобто йому не можна взутим заходити на поверчик на ти, і ти розувайся, і йди боса так, як всі ходять. І є дітки, які він в 3 рочки знає абетку. І ми пішли на те, щоб запустити до них студентів педагогічних закладів освіти з Чернігова і з Одеси. Знаєте чому? Коли ми зробили виміри, я вам сказала, що яка мова, така свідомість, яка свідомість, така і мова. Ми приїхали на, як це кажуть, утренні до них. Приїхали, і голова каже, Наталія Ірина, що ось віршик розказує, що він каже? Кажу, Василь Васильович, то так із-за того, що ну, біда не розвинена, мова не розвинена. Він каже, з цим треба щось робити. Ну сідайте, науковці, думайте, треба дітям, щоб вони розговорились, бо як він буде спілкуватись, а як піде від мами, то взагалі в тому дитячому будинку хто з ним буде так, як оце ми возимося, ніхто не буде. І ми підписали угоду з педагогічними інститутами і стали студенти на практику заходити до нас в наші установи. Так само в моєму житті я взагалі опинилась при тюремній системі або в тюремній системі, коли в 20 років перше на педагогічну практику попала в установу для неповнолітніх юнаків як вчитель іноземної мови. І ось вже 30 з лишнім років стала доленосними з отієї практики. І як пригадавши цей досвід, поєднавши з сьогоденними такими дослідженнями, доволі цікавим, але я вам обов'язково розповім і про це, стали проводити роботу студенти-практиканти. Вони стали вивозити дітей на вулицю. Ми вдіваємо все, зубаємо так, як дітей, навіть краще, як діти деякі на вулиці, за рахунок гуманітарної допомоги, церкви допомагають. І їх в колясочках тих вивозять. І ви знаєте, по-перше, ну, вони так боялись всього, та дитина тремтить, плачуть вони дуже мало. Вони не вміють іноді плакати, бо ніхто не пожаліє. Плачуть тоді, коли тебе чують, коли тебе жаліють. А тут нема ж нікого. І тому вони хоч плач, хоч не плач, якщо вони тільки один одного пожаліють. Або одна няня на 10 дітей, то вона не розірветься. А це такі вимоги згідно штатного розкладу. І тому стали студенти приходити. І ви знаєте, дехто з них настільки прив'язався до тих дітей, що стали просити, чи можна дитину взяти в родину. Вивчали історію родини, якщо можна довіряти цим людям, то ми стали дозволяти, щоб дитинка зі згоди мами ходила туди, в ту сім'ю, побувала там декілька годин і поверталась. І ви знаєте, і якось люди навколо цих 2 установ гуртуються. І вже про ці установи інше говорять.
І знаєте, і ті студенти ж розповідають, і до нас сьогодні черга. У нас вже нема стільки дітей, скільки є бажаючих з числа студентів і хлопців теж прийти до нас на практику. Тому і які є заклади освіти в вашій системі, то, будь ласка, давайте подумаємо. Це дуже було б милосердно і прекрасно, якщо побували у нас і семінарісти на практиці, і молоді матушки, які ще тільки готуються стати, прийняти чернецтво, то це було б прекрасно. Ну, це я таке трошки відволіклася. Тепер переходимо до того, що є два виправні центри. Це найменший режим утримання жінок. Найменший режим. Але тут умови створені настільки хороші, що жінки, навіть якщо підходить умовно дострокове звільнення, не завжди бажають використовувати цей час. Тому що така цифра, яку я попрошу записати. Тільки до 30% чоловіків, хто має соціально корисні зв'язки на волі. До 30%. На жаль, тільки 20%, а може навіть і 18%, але пишемо поки що 20%. Дай Бог, щоб воно не дуже зсунулося з цієї цифри. Жінок мають соціально корисні зв'язки з волею. І тільки 15% дітей, які утримуються в 10 установах для юнаків та юнок, 15% мають соціально корисні зв'язки з волею. Решта, 85% – це діти України, це наші з вами діти. Ніхто їм не то, що передачу, листа не напише. Є непоодинокі випадки, коли їм просто, це ж вік такий, вік, коли вони просять, написали листа і кажуть, підпишіть на мою адресу, мені вишліть листа. Ось я провожу прийом в кожній установі, де приїжджаю, я веду прийом, бо треба, щоб вони, ну, щось пожалувались. І мені це, я ж бачу, як працює персонал, як люди приходять, вони тобі таке-таке розповідають, де що треба можна покращити, де можна щось передбачити. Тобто, ну, дорожче слово, ви знаєте, нічого не говорить. Слово було Бога, слово було Бога. Тому, Господи, ми такі щасливі, що ми не безсловесні на землі. Ми єдині, хто слово має, тому і використовувати його треба. І ви знаєте, отакі випадки, коли самі собі листа пишуть і просять, щоб ти своєю рукою, або хтось хай ти пише, щоб і йому або їй прийшов лист, що вона має таку цінність, як лист. В неї є що їсти, вони не голодні. По всій системі, якщо ви знайдете хоч один випадок дефіциту ваги, мені напряму, або ще краще можете голові, ось тоді вже буде, як він каже, по повній програмі. Не дай Бог, десь буде випадок дефіциту ваги, нема такого. Бо і харчування покращилось, дуже серйозний контроль за харчуванням і за санітарно-гігієнічними нормами. Все робиться можливо, виходячи з тих можливостей, які є, але можливості обмежені. Бо уявіть собі, якщо все це добро скласти, то ми в будь-якому випадку маємо майже 80% тих, хто не має нікого на волі. Або відмовились від них, або забули про них, або встидаються. Чому дуже багато передач? Давайте таку передачу, давайте таку передачу. А у нас два випадки вже є, коли мама сказала, що вона на заробітках, вона в в'язниці, і ту маму взяли, показали по телевізору. І уявляєте, який це був жах, сором і з тою мамою, і батюшка працював, і такі наслідки, ви знаєте, дуже жахливі. Тому це не цирк. І от ті поступки, які іноді через силу робляться в бік громадських організацій, то я вам скажу, що вони, ну, через силу ми їх робимо. Тому що правила гри ще не відпрацьовані. А по великому рахунку цього не можна робити. Це не часи царя Нерона, коли божевільних людей заграти і водили панночок, щоб вони милувались от поведінкою божевільної людини. Це ж теж божевілля. Бо 87%, я прошу вас записати ще одну цифру,
87% людей, хто є за ґратами, є люди акцентуйовані. Акцентуйовані. Що означає той акцент? Це фобії. То жах на них находить, то ще що-небудь. То оті два стани жахливі – депресія, агресія. 87% людей, хто має акцентуацію. Тобто більшою або меншою мірою – це люди, які мають відхилення, серйозні відхилення в їхній психіці від тих стандартів і норм, які існують в нашому суспільстві. 5 хвилин перерви. Саме ті демократичні віяння, вони ними просякнуто і наше з вами життя, ними просякнуто і життя тих людей, які є за ґратами. Тобто вони не обділені начебто на папері увагою громадських організацій. Але чомусь дуже багато хто згадує про них тільки під час тих піар-кампаній, тих політичних заходів і таке інше. І я хочу підтвердити свої слова тим, що 176 організацій, але це станом на 1 липня, на сьогодні їх 182 організації, які працюють, ну так вони рахують, багато з них так рахують, що вони працюють з державним департаментом. І тут ми маємо показати приклад тим організаціям, як саме треба працювати з людьми, які стали на шлях збочин, які отак свою долю визначили. Але я 5 примірників адрес цих організацій передаю отче вам. Але решту для всіх я попрошу Василя Андрійовича зробити, і кожен з вас отримає таку книжечку з описом тої організації, яка є в контакті, скажімо так, в контакті з Держдепартаментом. Але я вам скажу, що деяких з них не варто було б їх реєструвати в Мін'юсті, бо це є батьки тих, хто є довічно ув'язнені. І крім питання, коли ви визволите мого сина, до решти ув'язнених або слідчо заарештованих ці люди не мають ніякого відношення. І тільки рахуються в списку, і тільки нам треба якісь наводити мости співпраці, таке інше. Тобто тут теж є дуже багато питань. Суспільство на сьогодні, знаєте, як той маятник. Його дуже довго тримали отак, вправо, завели і тримали. І різко відпустили, його занесло дуже різко вліво. І ще декілька коливань вліво-вправо обов'язково буде, поки воно не вгамується і не визначиться саме та золота третина, яка має бути на користь і суспільству, і тим, хто є за ґратами. І спасаючи свою душу, вони покажуть приклад решті організації, як треба співпрацювати з в'язницею і що треба для того зробити. Але перейдемо далі до теми нашої лекції. Тобто на сьогодні в Україні 182 діючі установи, 703 інспекції кримінально-виконавчі. Тобто це відкрите суспільство, туди можна йти, працювати з людьми. Але ще там теж питання з питань, як воно має бути побудовано. Що це таке альтернативні види покарань? В більшості країн Європи саме альтернативні види покарань є домінуючими в системі покарань взагалі. А чому так? Європа ще в 13 віці, середини 13 віку, коли в Європі вже виникли і архітектурні споруди, тобто сама архітектура в'язниць вже була відпрацьована, були відпрацьовані саме алгоритми тюремного утримання, в'язничного утримання. І той Тауер, ви знаєте, що є прикладом саме однієї з найбільших в'язниць, як того часу, так і на сьогодні, він вражає своїм потенціалом. В тому ж самому Луврі, перші етажі Лувра, це ж були в'язниці. Ну, візьму будь-яку розвинену країну Центральної Європи, то вона і є прикладом того, що ще в 13 віці з'явились в'язниці.
Вони були як винахід, найкращі архітектори, найкращі науковці попрацювали над тим, щоб з'явились в'язниці. В чистому вигляді вони проіснували від 50 до 100 років. І після того, як стали народжуватися діти від тих, хто виходив з в'язниць, було зрозуміло, що це вже не такі діти, як діти від тих, хто там, слава Богу, не побував. Це були більш агресивні, більш такі нарвані діти. Вони міцні фізично, але розумово в багатьох випадках там вже можна було спостерігати певні вади. І Європа потрошку, вже в 14 столітті, перша була Швеція, країна, яка стала відходити від традиції тюремного ув'язнення. Тобто за дрібні злочини стали приписувати такі, робити приписи щодо громадських робіт, щодо відпрацювання своєї провини. Але напористь України свідчить той факт, що до 1708 року в Україні взагалі не було жодної в'язниці. І тільки в 1708-му, іноді дають дату 1710 рік, в Україні з'являється перша в'язниця в місті Лебедин Сумської області, куди було звезено за наказом Петра І після битви з Мазепою, я хотіла так, саме зіткненням, я не так хотіла, не так може битви, як зіткнення. І коли почався геноцид до цілого народу, коли Петро вирішив помститись українцям, непокірливим, сміливим, освіченим, фізично міцним, розумово далекоглядним, він був вражений тою системою волелюбства і виховання волелюбної людини, вільної внутрішньо. У нього як відкрились очі, і він своєму любимчику Олександру, князю Меншикову, дає наказ втопити в крові всіх тих українців, які підтримували Мазепу. І таким чином, я вам кажу, що деякі джерела дають 8 рік, 708, деякі 10. Але я думаю, що розбіжність є в тому, що два роки вирували події саме в місті Лебедин на Сумщині. І було вперше перебудовано з табору для військовополонених, було зроблено стаціонарну в'язницю. Але довгий час після Петра як таких в'язниць не було. Це як перший, як феномен виникає в'язниця. Друга хвиля, це Катерина II принесла в Україну. Коли вона визначилась щодо Запорізької Січі, а Запорізька Січ – це була республіка, яка їй мулила очі, ще й Петрові вона мулила очі. Але я вам скажу, що навіть людина, яку не можна запідозрити в симпатіях до українців, це Карл Маркс, в одній з своїх робіт пише: «Весь світ в захваті від такого взірця державного устрою, як Римська Демократична Республіка». Весь світ в захваті від такого взірця державного устрою, як Римська Демократична Республіка, але неперевершеним, ще більш глибоко розвиненим є взірець державного устрою під назвою Християнсько-Демократична Республіка Запорізька Січ. Християнсько-Демократична Республіка Запорізька Січ, яка і була в основі створення багатьох державотворчих документів, вершиною яких є безумовно Конституція Пилипа Орлика, де ви знайдете відповідь на
дуже багато кількість питань і навіть питання покарання. Але виписано там саме альтернативні види покарань, не пов'язані з в'язницею. Тобто в'язниця прийшла в Європу з Петром разом. І в Росії до Петра, як таких в'язниць не було, а у нас рекрути були. Хто який хлопець бешкетує, то що? Ну до пана, ну до голови, ну церква грала таку роль, що епідемію наклали, то це ж було, я не знаю, гірше було б в'язниці відсидіти, ніж бути покарним церковою. Але ж так сталося, що прийшли в'язниці до нас. Перша хвиля – це ж 708 рік, друга хвиля – це Катерина. Вона дає указ такий, вельми відомий, про створення п'яти міст-фортець по узбережжю Дніпра. Це Дніпропетровськ, Запоріжжя, Миколаїв, Кременчук. Начебто це треба було, щоб укріпити кордон український. Але головним чином це вона вже підбиралась до Січі. Їй треба було приборкати непокірливих січовиків і в ту Січ ліквідувати геть зовсім. І таким чином в архітектурі тих міст уздовж Дніпра вже було закладено тюрми. Ось коли, це 70-ті роки 18-го століття, 70-ті роки 18-го століття, коли наказом Катерини ІІ утворюються вже архітектурні споруди, які мають бути використані як в'язниці. Але й вони не виконували тої ролі, бо не було того народу, який би заслуговував на в'язницю. Вони були головним чином тими арештними домами, і були пунктами, як це слідчі ізолятори, для того, щоб формувати підрозділи і відправляти в армію. Тобто армія, а терміни були до 25 років, як ви пам'ятаєте, то вона виконувала роль таку і каральну в тому числі. Тому одна з найчистіших, найшляхетніших держав в європейському просторі то була, і як з любов'ю кожен з нас, я думаю, так в своїй душі несе і залишається саме Україна. Бо і мова наша солов'їна тому, що у нас на один відмінок більше, ніж, наприклад, в російській або білоруській слов'янських мовах. Ми маємо 7 відмінків. Є закінчення, у нас вільний порядок слів в нашому реченні. У нас нема таких, знаєте, сталих структур. От батюшка мені підтвердить, що, наприклад, в англійській мові, якщо одне і те ж слово ти пересунув вліво хоча б на одне місце, то змінюється його граматичний статус і змінюється зміст того слова. Наприклад, water – вода, is hot – є гарячою. Слово water, не змінюючи, пересунемо на одне місце. І скажімо так, I water flowers, то вже буде я поливаю квіти. Те ж саме слово, тут water, але воно є на першому місці, переводиться, має свій переклад. На другому місці воно вже має свій переклад. І так, пересуваючи його 5 разів до кінця речення, ми будемо мати 5 різних слів. Але ж в українській на всю таку значну другу, а може й першу по розповсюдженню англійську мову, в ній існує тільки 2 закінчення. Уявіть собі, мова дає тільки 2 закінчення. У нас у українській мові майже 700 закінчень. 700. І вирує в нас та мова. Вона спонукає на відкриття. Вона спонукає на емоцію, на певні риси характеру, бо ми говоримо такою мовою. Вона впливає на все, що є навколо нас. І на те Слово Боже, яке ми несемо, саме цією мовою викладаючи. І тому
дуже вплив моральності, духовності був високий саме у нас, у українців. І я не з тих, що, знаєте, хто б тут виславляв, вихвалював тільки своє нехороше, своє найлучше, а решта хороше. Я, повірте мені, я дуже поважаю інші народи, інші мови, бо багато і по світу поїздила, маю з чим порівняти, але люблю своє. А люблю тому, що переконана, що ми маємо такі глибокі корені, і віри духовної, і роботи з ув'язненими. Подивіться, скрізь були тюрми, скрізь було насильство, скрізь тюрма – це сльози, це горе людське. Та ніхто в неволі ще не був щасливим. А у нас їх не було. У нас були табори для військовополонених, бо українець вояк. Він такий вояка, що навіть еліта українська, вона складалась до 18 століття, вона складалась навіть до 19 століття, вона складалась з вояків. Але хто ж вони такі були? Перша робота – християни були вони. І це найголовніше, це визначало все. Їх лінію відношення до тих, хто був військовополоненими. Найкращі з вояків тільки там працювали. Було три головних чинника роботи з військовополоненими. А дослівно такі. І бомбардірувати їх любов'ю. Кого? Військовополонених, ворога, який підняв на тебе зброю. І бомбардірувати їх любов'ю. Друга вимога була, це щоб вони заговорили мовою визволителя. Це була єдина привілея, бо і їли разом, і одяг давали людям, і взуті в діти були військовополонені. Непогано. Бо душу ніхто не міг людську спокушати на те, щоб вона десь вкрала, чи одяг, чи шмат хліба, все це було, щоб не було спокуси людської. А третє було, це була верхівка всього, привести до віри християнської, і бусурмани хрестились, і інші народи, які все ж таки воювали проти України. І багато можна було прикладів привести задля того, щоб, не то, що переконати, це та аудиторія, яку не треба переконувати, це та аудиторія, в якій можна про це тільки говорити і мати перед собою тих, хто є однодумцями. Тому традиції наші дуже глибокі, дуже шляхетні і дуже може бути взірцем для будь-якого народу, для будь-якої цивілізації. Але часи змінювались, почалось будівництво тих установ. То я сказала, 70-ті роки при Катерині вже було 5 побудовано фортець, де вже в конструкції їх були закладені і в'язниці. Але і тим справа не закінчилася, була друга хвиля пенітенціарного такого тюремного руху в Україні. Але приходить і третя. Приходить вона, завершили декілька, три покоління царів, відпрацьовували цю ідею, кожен так якось хотів показати свої гуманні ідеї. Але все ж таки, я ще хочу такий факт, що в основі архітектури споруд тюремних при Екатерині, була літера, російська літера Є, що означала Єкатерина. І навіть сьогодні три слідчі ізолятори, які є в Україні, мають в архітектурі своєї літеру Є. Це в Криму, це частина в Запоріжжі, але частина була під час війни зруйнована. Але там дуже замало в Сумах залишилось, бо там із-за того, що в центрі міста був слідчий ізолятор, то його перенесли і тільки там частково залишились. Це була друга хвиля. І третя приступає, завершує третю хвилю побудови тюремних установ Микола II. В 10-му році 20-го століття завершується будівництво мережі тюремних установ в Україні побудовою останнього 4-го корпусу
Лук'янівського слідчого ізолятора. Це 1910 рік. Ну, а далі історія показала нам, що наступають 20-ті криваві роки, 30-ті, і це буде окрема тема, бо її нахопка і наскоро не треба розповідати. То не просто факти, а то доленосна позиція гулагівська, але навіть і вона не була такою жорстокою і такою жахливою, наслідки її не були такими жахливими, як наслідки, які повоєнні. І про це буде ще одна наша лекція. Коли треба було індустріалізація держави, підйом державної такої машини індустріальної, і з'являються монстри, регіони-монстри. Найбільший з них – Донецький регіон, де 22 установи. Далі йде Дніпропетровськ-Луганськ по 19 установ, ну, з центрами, я кажу, разом з центрами. Запоріжжя – 11 установ, ну, і пішло-поїхало. І маємо ми цифру 184, але, слава Богу, тільки 182 діючі. І доходило і до мільйону тих, хто утримався за ґратами. А на сьогодні ми маємо вже після вироку суду тих, хто виконує покарання, вже ми не дотягуємо, слава Богу, до 120 тисяч. Але у нас з'явилась ще така біда, як довічно ув'язнені і невиліковно хворі. Довічно ув'язнені і невиліковно хворі. Це жах. При тому, що 7 з 10 не знає, куди йому йти, мають високі терміни, і ми маємо ними опікуватись майже до останньої хвилини його життя, а з довічно ув'язненими ми взагалі досвіду не маємо, бо у нас такого явища не було, то на сьогодні треба серйозно замислитись про створення хоспісу. Ми маємо думати, як це нам зробити, в якому регіоні, бо коли почалась робота по відпрацьовуванню тої статті щодо довічно ув'язнених, церква визначилась, церква сказала, не ми життя давали, не нам їм і розпоряджатись. Інші представники говорили, як це ми його розстріляємо, або що, і він зразу на небо, йому зразу вінець. За що? Він таке скоїв, а ми йому зразу даємо те, що він і митарства не пройде. Дискусії були, я вам не можу передати, деяких я просто приймала участь. І тому саму атмосферу тих дискусій я вам можу передати, що це було, знаєте, ну люди ну, нічого не могли домовитись. Перші такі кроки були, це були такі, знаєте, бої, погляди, обмін поглядів і бої. Але воно гамувалось і було підготовлено аж цілу 1200 місць. Ми думали, нам на кілька років наперед, та чи там будуть ці місця заповнені. Ми там трошки зробили таких місць, там по країні так розкидали їх. На сьогодні 1540 місць людей, вже ті, хто мають вирок. 1540 людей, хто має вже вирок довічний. Це ж вони нікуди не підуть з системи. Ніякі УДО, ніякі помилування. Ну, може, якийсь прецедент, щось буде, але не будемо на це розраховувати. Ще десь 20 людей чекають, тому є перший вирок, але вони сподіваються на висновки апеляційного, Верховного суду, то може буде пом'якшення. Але навіть 1540 людей, що з ними робити? Прийде час, коли вони стануть немічні, хворі. Як нам поступити? Я проговорила цифру 87%. Це ті, хто є акцентуйовані. Але я вам маю назвати цифру. Поки що давайте так відносно, щоб не лякати вас взагалі цифрами. Те, що у нас є лікарня психіатрична в Запорізькій області, в 20-й установі,
яка розрахована на 200 ліжок. Нема жодного вільного, бо люди, знаходячись в обмеженому просторі, нудьга, безвихід такий, що він не знає, що з ним буде, стан депресивний або агресивний, вони приводять до того, що починаються розлади серйозні, які мають лікувати в лікарні. І ось 200 ліжок, жодне з них не пустує. Це для чоловіків. Є відділення для жінок на 25 ліжок, і воно не пустує. Це в Луганському слідчому ізоляторі. Ну, там для жінок вже ми маємо відкривати ще так, щоб було на 40 людей розраховано. Але це жах. Ми маємо на сьогодні 1250 неповнолітніх. 1250 неповнолітніх за ґратами. Ті, що після вироку суду. Ми маємо майже 400 неповнолітніх по різних слідчих ізоляторах, хто або буде за ґратами, або буде звільнений, але це резерв. На сьогодні за ґратами знаходиться майже 7 тисяч жінок. З них 100, біля 100 з немовлятами. Решта чоловіки. З усіх колоній, де утримуються чоловіки, а їх 96, майже половина – це установи, які є для рецидивистів, тобто повторний злочин. Але із-за того, що терміни великі, то їх майже половина тих установ. Якщо брати дані, ми не ведемо такий облік, але з тих, хто побував в установі, десь орієнтовна третина скоює повторний злочин. Одна третина. Одна третина злочинів відбувається під впливом або внаслідок вживання алкоголю та наркотиків. Це теж біда, якої ми не знали. Багато хто, бо переважна більшість українців, оті наркомовські 100 грам скуштували тільки під час першої своєї битви або першого бою, під час Другої вітчизняної війни, бо на Україні були дуже жорсткі закони довоєнні стосовно вживання алкоголю. Тому є багато питань. Чи так сталося само по собі, чи так сталося навмисно. Це скажуть історики. Ми маємо наслідки, з якими треба щось робити, і системний підхід. І то, що нас, з одного боку, я сказала, одну третину – це золото, а решту порадимось, як з ними бути, з тими громадськими організаціями. Але у нас є така міць, як місія, де люди духовні, де не за гранти ви прийшли до тюрми, а за покликанням. Не грант перед очима. І не закінчуються гранти, ми не знаємо, де ті громадські організації. Такі ж серйозні, такі ж гонорові, що іноді нас б'ють, а ми тільки очима блимаємо і не знаємо, що їм відповісти. От так. І такими статтями лякають, і такими статтями нам загрожують, що ну всі ми злодії, ми такі злодії, що не знаємо, що нам робити. Це, якщо послухати ті засоби маси, чорний піар або жовту пресу. Але я вам скажу, що мені доводиться тестувати і співпрацівників. Переважна кількість них – це унікальні люди. Я кажу вам і засвідчую свою високу повагу до тих людей, з ким я працюю. Я засвідчую любов до тих людей. Бо це тюрма – це стоп-система. Після тюрми – смерть, пекло. І там, де люди працюють, ніхто б не зміг би працювати. А вони працюють, а вони виконують, а вони ще йдуть з куском хліба. І думаю, та йому ж ніхто не дасть кусок. І дивлюсь, що він бере
і віддає кусок, половину там собі відламав, половину віддав. Каже, така є, мені тут багато, я не з'їм того. Розумієте, я такими фактами не вражена. Я живу такими фактами, бо вірю в тих людей, які є поруч. І не вірте, що хтось там навмисно, хтось когось протримав на порозі установи, не виписав перепустку. Знаєте що? Відверто вам кажу, закрутились люди. І у них такий обмаль час, коли ви зрозумієте, наскільки важко там кожному, і морально, і в сім'ю прийшов. А може на тобі туберкульоз, бо у нас в 36 разів туберкульозу більше по установах, ніж в відкритому суспільстві. А він в цьому одязі, бо іншого, може, і немає. Іде і до своєї дружини, іде до своєї дитини. Люди ризикують, але і Бог їх береже. У нас не так багато випадків, дуже мало випадків, коли оцими хворобами інфекційними хворіють наші співпрацівники. Але за новими пенітенціарними правилами, за вимогами Ради Європи, співвідношення кількості засуджених до кількості працівників є 1:3. Тому ми мали, щоб в системі працювало 100 тисяч людей. Якщо 300 тисяч є за вироком суду, то 100 тисяч має працювати. На жаль, сьогодні в системі працює 51 з чимось тисяча, 51 тисяча. То чи встигають вони ті перепустки виписувати? Думаю, що якщо не встигають, то не навмисно. Нагадайте ще раз. Ідеш сьогодні, напиши, я буду Микола Петровичу або Іван Івановичу, у тебе в такий день, у такий час. Прийдіть за...